Зупинка – центральний ринок. Напрямок – в бік Соборної. 12:30. Півгодини, як почали діяти обмеження на перевезення пасажирів. А саме, їх має бути не більше 10 одночасно в салоні. Для тих, хто їздить на роботу, не дуже, тому що довго чекаєш транспорт, на роботу спізнюєшся. Краще б в масках сідали в маршрутки і все. Взагалі-то це правильно. Але тут на зупинці також стоять. Тут хоч вітер, мабуть, продуває. Я вважаю, краще б брали б тільки сидячи, незалежно, 10 людей, не 10. Можна було б просто сидячі місця, щоб займали, а не брали стоячих. Патрульні проводять роз'яснення. Ми зараз патрульна поліція в Миколаївській області, яка працює на даний момент в посиленому варіанті несення служби, як і вся поліція. Будемо проводити роз'яснювальну роботу серед водіїв маршрутно-транспортних засобів, повідомляти, що так дійсно є така постанова, що з 12 годин 18 березня вона вже починає діяти, і є певні обмежені заходи. Доброго дня, ви знаєте, що на Україні діє карантин зараз і є певні умови для перевезення пасажирів? 10 чоловік. Сьогодні ми вас попереджаємо до 17 тисяч до 34. Тобто, по-перше, за все у нас головне життя і здоров'я, як власне, це ваше пасажирів. Тому, будь ласка, якщо будуть люди, які будуть чекати скандали, сварки, там, хто запізнюється на роботу, ви тут викликаєте 102, стоїте на місці, і потім патруль буде роз'ясняти. Все, гарного дня, до побачення. Сьогодні при виявленні порушень карантинного режиму перевезень патрульні до адміністративної відповідальності ані водіїв, ані фірми-перевізники притягати не будуть. Попереджуватимуть. Відзавтра порушники сплачуватимуть штрафи. Патрульна поліція буде складати протоколи про адміністративне правопорушення. Дані протоколи будуть направлятися в суд. Розмір штрафу, який може прийняти потім вже суд у своєму рішенні, від 17 тисяч до 34 тисяч. Зранку машин на маршруті було вдвічі більше, ніж після 12-ї години. Автівки з'їжджають з маршрутів. Телефоном розповів директор однієї з фірм-перевізників Олександр Денисенко. Сократилось кількість машин, які виїхали утром, працювали. Скоротилась кількість машин, які виїхали зранку, попрацювали, ранкове перевезення і почали зупинятись. На ремонт машини з'їжджають, починають робити дрібні ремонти, які в них накопичились. Тому що це нерентабельно. Перевозити 10 пасажирів, паливо з'їдає всі доходи. Тому очікуємо скорочення кількості машин на роботі. Намагатимемося врегулювати цей процес, але буде складно. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.